Ну і почнемо не з епідеміологічних викликів, а з економічних і того, як вони долаються, зокрема парламентськими голосуваннями. Якщо банк вивели з ринку, повернути собі його колишні власники вже не зможуть. Компенсовуватимуть збитки лише через суд і лише грошима. Проєкт так званого антиколомойського закону Верховна Рада ухвалила у першому читанні на позачерговому засіданні в понеділок. Це була вимога Міжнародного валютного фонду для виділення фінансової допомоги. Коли голосуватимуть у цілому, а також що цей законопроєкт означає для економіки загалом та Приватбанку, зокрема. Далі у сюжеті Лесі Головатої. Законодавчий запобіжник, який забороняє повертати колишнім власникам банки, виведені з ринку, почали розробляти після націоналізації Приватбанку. Утім, уперше подали так званий антиколомойський законопроєкт на розгляд до сесійної зали Верховної Ради через 3 роки. Агітував за нього сам президент. Для нас дуже важливо, щоб відбулось підписання меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І ви прекрасно знаєте, що 2 головні умови – це закон про землю і банківський закон. Сьогодні важливо підтримати нашу економіку. Парламентарі у масках та рукавичках підтримують банківський законопроєкт у першому читанні. За 267 рішення прийнято. У грудні 2016-го визнали неплатоспроможним та націоналізували Приватбанк. Про це уряд попросили самі власники – бізнесмени Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Для того, щоб втримати на плаву, у вже державний банк влили 155 мільярдів гривень. Нині ж у судах сотні позовів. Колишні власники вимагають визнати націоналізацію незаконною та домогтися компенсації. Свій варіант мирової угоди бізнесмен Ігор Коломойський озвучив інтерв'ю видання «Українська правда» рік тому. Між першим та другим туром президентських виборів вимагав грошей. Мені не потрібен Приватбанк, але там лежало 2 мільярди доларів капіталу. Нехай повернуть і немає питань. Після інавгурації Володимира Зеленського вже претендував на акції. А дайте мені на мої там 22-24%. Ну і розійдемося, будемо місце сосуществування. І управляйте банком далі. Але верди у високому суді Лондона вже Приватбанк звинувачує Коломойського, Боголюбова та ще 6 компаній, що перед націоналізацією незаконно вивели з банку 2 мільярди доларів. Аудитори агенції Кроул нарахували збитків удвічі більше – 5,5 мільярдів доларів. Справу розглядатимуть, по суті, наступного року. І вони повинні будуть нам повернути 100 чи 200 мільярдів гривень. Не можна буде їм потім піти в український суд і сказати – так, це моральні збитки, так, це НБУ там щось не то зробив. Давайте, хай Україна нам компенсує ці сотні мільярдів гривень, щоб ми їх не сплачували назад у бюджет. І цей закон запобігає цьому. Законопроєкт передбачає, навіть якщо український суд визнає націоналізацію незаконною, власники можуть відсудити лише грошову компенсацію. Суму має визначити міжнародна аудиторська компанія. Власник може очікувати, що він отримає не лише компенсацію за прямі збитки, а також за опущену вигоду і моральну шкоду. Але не йдеться жодним чином ні про повернення акцій банку, ні про яку-небудь іншу сатисфакцію. Ну, це гроші, це все, на що він може претендувати. 104 банки вивели з ринку за останні 6 років. Колишні власники через суди хочуть воскресити менше 10, як називають в НБУ, зомбі-банків. Банк з моменту його ліквідації вже не має як такого потенціалу до повернення на ринок. Оскільки для банку дуже важливі є елементи довіри, елементи капіталізації, елементи клієнтської бази, яка є втраченою з моменту його ліквідації. Якщо МВФ підпише нову 3-річну програму та надасть допомогу в подоланні епідемії COVID-19, а за різними оцінками це від 8 до 10 мільярдів доларів, то, прогнозують економісти, нам вдасться уникнути дефолту, от як такого. Це позитивно має вплинути на валютний ринок. Ми очікуємо, що буде пригнічення панічних настроїв, в тому числі і на готівковому валютному ринку. У Приватбанку ж припускають, колишні власники намагатимуться змінити членів наглядової ради. Посадити якісь там условно своїх людей, котрі відзовуть ці суди в Лондоні і в Америці, якщо через цей закон не вийшло, треба буде змінити наглядову раду. Тому зараз ми побачимо дуже великий тиск. У другому читанні депутати розглядатимуть проєкт закону найімовірніше 7 квітня. Леся Головата, Віктор Снішко, 5 канал.